статус кандидата в члени ЄС дозволить Україні ефективніше боротися з ворогом та швидше відбудовувати нашу державу, повідомляє на своїй сторінці у соцмережах народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка. Незважаючи на скептичні думки про те, скільки триватиме цей шлях, такий крок дасть значний поштовх адаптації українського законодавства та повного перепрофілювання економіки за європейським вектором. Цей статус триматиме євроінтеграцію в центрі політичного життя України. Завдяки цьому отримаємо можливість здійснити ефективну підготовку до майбутнього перемовного процесу, власне, щодо членства в ЄС. Єврокомісія вже деталізувала свої вимоги до України. Наше завдання – максимально швидко сприяти їхньому виконанню. На черговому засіданні Верховної Ради України одноголосно всіма фракціями та групами підтримала звернення до держав-членів ЄС та його інституцій щодо підтримки надання Україні статусу країни-кандидата на вступ до ЄС на саміті 23-24 червня. Також ухвалили звернення Верховної Ради України до урядів та парламентів іноземних держав щодо припинення дії договорів з РФ про уникнення подвійного оподаткування. Схвалили звернення Верховної Ради України та засудили дії РФ, спрямовані на викрадення та примусове вивезення українських дітей. Забезпечили вихід України з угод СНД та з державою-агресором. Діяльність Українського культурного фронту як важливої установи розвитку сфери культури. Скасували військовий збір для бійців на передовій на час дії воєнного стану. Заборонили імпорт видавничої продукції з Росії та Білорусі, видання і продаж книг авторства громадян РФ, а також публічне виконання фонограм авторів і виконавців громадян Росії. Збільшили частку української мови в радіо та телеефірі, відтермінували електронізацію скарг в публічних закупівлях, покращили функціонування системи професійної освіти в умовах воєнного стану, передбачили підтримку книгарень, що продають книжки українською мовою, усунули дискримінацію отримувачів пенсії, надали право Кабінету міністрів України визначати тривалість навчального року. Крім цього, народні обранці вирішили дати зелене світло безмитній торгівлі з Великою Британією. Порядок денний складався з 20 питань, інформує народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Розраховуємо на надання статусу кандидата в члени ЄС. Це стане свідченням того, що Україна наблизилася до Євросоюзу в демократичному та економічному планах. Дякуємо українським захисникам, які забезпечують нашій державі можливість мати світле та безпечне майбутнє.